Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду пекти хліб чиабата. Що для такого хліба нам потрібно? Саме перше нам потрібно зробити опару. Даємо в миску трошки води, отак буквально трошечки. Додаємо сюди дріжджі, в мене 10 грам дріжджів. І 2 чайні ложки цукру. Мішаємо. І тепер сюди додам зо 3 ложки муки. Щоб наша опара була такої густини, як густа сметана. Ось така вона. І тепер її залишаємо, закриваю рушником і ставлю в тепле місце, поки наша опара не підійде. Як вона підійде, будемо замішувати тісто. Але тісто місити на чиабату не треба, так як ми раніше робили хліб і місили тісто. Його не треба. Воно замішується лопаткою до такого, тільки так, щоб змішалися всі інгредієнти. Хліб я буду пекти з 2 типів борошна. Одне в мене житнє 150 грам, друге в мене пшеничне, його є 450 грам. І я хочу зробити хліб такий, знаєте, не білий, а такий, чуть-чуть такий корисніший, щоб він був житньою мукою. Через що я буду робити з 2 видів борошна. І додати сіль, звичайно, будемо. Цей хлібчик робиться дуже швидко. Ой, і він є такий, знаєте, дуже добрий, той хлібчик. А мені якраз і треба такий швидкий хлібчик сьогодні, через що я буду робити чиабату. Зустрінемося через хвилин 20. Хочу сказати, що якщо у вас в хаті не є дуже тепло, то знайдіть саме тепліше місце і поставте опару, щоб вона скоріше підійшла. А якщо у вас в хаті тепло, то просто отак на столі можете її залишити. Як зараз літо, то воно тепло є скрізь. Залишити на столі і опара підійде. Дивіться, моя опара гарненько підійшла. Ось така вона, бачите? Ось така вона пориста. Тепер сюди будемо додати теплу воду. Отаку, чуть-чуть теплу. Додаємо 1,5 чайних ложки солі. І зараз будемо додати решту борошна. Хочу, щоб сіль трошки розчинилася. Додаю житнє борошно. І пшеничне. Буду лопаткою, скільки це можливо, а потім перейду на ручний виміс. Мені треба добре перемішати, бо в мене 2 види борошна, через що треба добре перемішувати, щоб не було таких смугів темних і світлих. І наразі отак лопаткою я його буду вимішувати. То вже потім руками, а спочатку лопаткою. Отак. Можна також місити міксером, але я хочу показати, як можна обійтися без міксера, без нічого. Просто лопатка. Отак підбираємо по стінках і весь час його перевертаємо. Йдемо по стінках, і воно таким чином отак гарно з'єднаються всі складники. Також можна ще використовувати скрибок. Ним теж дуже добре. Отак підбирати зі стінок. Бачите? Ним теж дуже добре. Так, і так тісто ми вже вимісили, і ми його так залишаємо буквально на хвилин 20-30. Воно нам підійде, і тоді будемо його складувати далі. Знову накриваємо його рушничком і нехай воно підходить. Значить, змочуємо руки в водичку і отак будемо підбирати і його отак витягувати і складувати. Так само, як я колись показувала вам, хліб складається, такий на заквасці. Так само і тут. Ось так. Складуємо його, і воно щораз, кожне складування, тісто буде робитися таке еластичніше більше. Більш еластичніше і більш таке
гарнішечки і приємніше. Ось так. Все, поскладували. І тепер його знов залишаємо на 20-30 хвилин. І пройшло в нас 25 хвилин знов. І будемо знов складувати наше тісто. Воно вже стало таке еластичне, приємне. Після першого складування, бачите? І так я хочу вам сказати, що я буду складувати так 4 рази. Я не буду вже показувати тих 2 рази, що я буду робити. Але 4 рази я його буду ще отак складувати. А потім далі будемо вже разом йшли покрочно. Дуже пухке і дуже таке стає, знаєте, щораз то пухкіше стає. Закриваємо його знову на півгодинки. Дивіться, як гарненько тісто моє підрухалося. Тепер отак легесенько будемо його викидувати на стіл. О, дивіться, яке гарне знизу, бачите? Зверху будемо посипати борошном, бо наше тісто є доволі рідкувате. І воно таке має бути. Це нормально. І тепер його ось так трошечки вирівняти можна. Ось так. Воно рідкувате і таке, знаєте, ліпуче чіпається. О, і тепер будемо ділити його на наші чиабати. Ось так. Це вже залежить. Як його порізати, то вже кожен дивиться сам. Кому які чиабати подобаються. Я зроблю ось такі. Цього разу. По величині. Ось так. І трошки його сформувати вже можна. О. Так. І обкачуємо у борошно по можливості, як тільки можемо. Ось так. І формуємо з нього чиабатки. Ось такі вони получаються. І тепер я собі отут, зараз я підсуну ближче, я наготовила полотенце і посипала його мукою. І тепер на те полотенце будемо виставляти чиабатки, щоб вони нам підійшли тут. Вони підійдуть, і тоді будемо переставляти їх на бляшку для випікання. Ось так. Тут ділимо на 3, бо цього саме більше. Їх можна трошки ще підформувати, підправити, як ви хочете. Хочете довшу, хочете її меншу. Тоже як вам. О, бачите, як можна. Вона сформовується всяко. Як би ви її не формували, вона вам може сформуватися так, як ви хочете. А це борошно, зазвичай я його збираю і пересіюю, і знову використовую. І тепер я його буду накривати зверху ще одним рушничком і дамо йому час підійти. Хоча б хвилин 10-15. Що я хочу зробити? Я поставила бляшку, щоб вона мені розігрівалася. І тепер я буду ось так по одному хлібчику і ставити на бляшку вже в духовку, на гарячу бляшку. Випікати я буду 10 хвилин при 220 градусів Цельсія. Потім я температуру зменшу до 200 і ще буду випікати 10-15 хвилин. І це буде виглядати отако. Я буду зараз перегружати. Ось так. Отак. Отак. І тепер воно буде з таким візерунком зверху і буду ставити на бляшку.
Але такий спосіб не дуже добрий. Я раніше це робила, то я собі на бляшку робила тут на столі. І так буде ліпше. Бо я хотіла цього разу, щоб бляшка була гаряча. Я хотіла на гарячу бляшку. І воно трошки, знаєте, воно трошки недобре, тому що бляшка там, а ти тутай. Через що воно не добре. Треба мати таку велику бляшку, на яку ти накладаєш і потім тільки совуєш. Але в мене вже такої не було, через що так вийшло. Все, чекаємо. Ось так моя чиабатка попіднімалася вже. Ось так вона виглядає. Ось так мої чиабатки попеклися, я вже їх витягнула з духовочки. О, і тепер чуть підхолонуть і будемо різати. Ось такі вони. Але я хотіла такі маленькі, щоб їх можна робити великі. Я хотіла маленькі, щоб так, знаєте, взяв в руку і ти можеш його з'їв і не треба його залишати, ховати в холодильник. Хотіла, щоб зразу можна було з'їсти. Тепер я вам покажу, як вона всередині виглядає. Ось така вона. Вона дуже подібна до хліба на заквасці. Ось, бачите, вона з такими дирами великими. О, і вона є досить смачна. О, і вона легше робиться, вона швидше. Ну, її треба складувати теж, але все рівно вона швидше робиться, як хліб на заквасці. Ось така, бо хліб на заквасці дуже довго рухається. А вона на дріжджах і вона швидше не рухається. Ось так вона виглядає. Так що, кому сподобалася моя сьогоднішня чиабата, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нові відео. Не забувайте ставити лайки, пожалуйста. До наступного цікавого відео. Па-па!